Вітаю, друзі! В ефірі програма «Артпростір». Для вас працює Денис Бобков, і я радий вас вітати. І сьогодні, друзі, весь ефір я буду уявляти, що я знаходжуся у режисерському кріслі. І все вірно, сьогодні ми будемо розмовляти про кіно. Хто сьогодні завітав до нас у студію, давайте дізнаємось з візитівки. Дмитро Давиденко – кіноман та кінокритик. У вільний від роботи час полюбляє відвідувати кінотеатри, писати рецензії на переглянуті стрічки, займається політикою. Вважає, що завдяки відповідальному ставленню до життя можна впливати на реальність та робити її яскравішою. Отже, Дмитро, вітаю. Доброго дня всім. А як в тебе настрій, як в тебе справи? Ну, в принципі, чудовий настрій, незважаючи на те, що сьогодні ми записуємо ефір в день пам'яті жертв Голодомору, хочеться просто згадати про цю дату і, ну, сказати, що вона є надзвичайно важливою для нас. А сьогодні ми будемо розмовляти про кіно, про те, як ця подія відобразилась у кіномистецтві, ми поговоримо трошки далі. Давай почнемо з такого глобального питання. Що є кіно для тебе? О, дуже цікаве питання, Денисе. Я кіно дуже люблю. Це мій, мабуть, найулюбленіший вид мистецтва. Для мене це спосіб отримати естетичну насолоду. Тобто, я, ну, дуже... Коли дивлюсь кіно, я дивлюсь його глобально. Я не тільки слідкую за сюжетом, переживаю якісь емоції героїв, я намагаюсь... розуміти, ну, подивитись плани, які знімає камера, як саме оцінити акторську гру, оцінити, як написаний сценарій, наскільки влучні діалоги, наскільки сюжетні лінії є завершеними, наскільки музика відповідає характеру. Ну, тобто це таке всеосяжне дуже мистецтво, яке багатогранне, яке доповнює себе у різних аспектах, і це те, від чого дійсно можна отримувати насолоду. А знаєш, в мене дійсно була така проблема, коли я не розумів, як правильно дивитися кіно, тому що так, як ти вже зазначив, можна просто слідкувати так за тим, за перебігом подій на екрані. І на цьому може все завершуватися. Гадаю, що, ну, багато людей так дивляться кіно. Але тим не менш потрібно дійсно зважати на те, на атмосферу кіно, як вона передана, як діалоги дійсно, чи вони вплітаються в основну лінію сюжету чи ні, як гра зі світлом і тому подібне. Є дуже багато нюансів, на які так потрібно звертати увагу перед тим, як дати оцінку тому чи іншому фільмові. Як ти гадаєш, навіщо люди дивляться кіно? Що вони шукають у цьому виді мистецтва? Я думаю, що варіантів може бути безліч. Хтось просто біжить від реальності, хоче сховатися за картинкою, за сюжетом, переключитися зі своїх проблем. Хтось просто проводить вільний час, людям це подобається, і особа не замислюється. Хтось, як я, дійсно шукає якісь сенси, якесь естетичне задоволення, хтось, можливо, натхнення шукає. Ну, тобто, я думаю, у кожного є своя мотивація, навіщо дивитись кіно, але хотілося б, щоб якомога більше людей дивились його свідомо і намагалися щось взяти для себе, не просто переглянути і забути, як це часто буває. А як ти ставишся саме до сучасного кіно? Я маю на увазі не тільки українське, а взагалі в світі. Зараз дуже різнопланові кінематографічні тенденції. І з одного боку, сучасні технології дозволяють знімати масштабні блокбастери з небаченим рівнем спецефектів. І щороку нові технології там по кількості світлових точок, по кількості кадрів на хвилину і їх плавності зображення, по масштабності там зйомок, вони дозволяють знімати більш там масштабне, яскраве, видовищне кіно. Але, ну, це дійсно проблема сучасного кіно, що за видовищністю втрачаються сенси. І, ну, можна згадати ось останній голівудський, ну, я не знаю, можна це назвати скандалом чи ні, але конфлікт, скажімо так, коли Мартін Скорсезе виступив проти визнання марвелівських фільмів, знятих за коміксами, ну, якимось там гідним кінематографом. І там же ж ціла буря суперечок навколо цього питання, коли там відомі голівудські актори, одні стали на захист Скорсезе, інші стали на захист фільмів, знятим по коміксам. І суперечка ця точиться й досі.
А особисто ти як ставишся до цього жанру супергеройки? Я ходжу на супергеройські фільми, майже на всі. Мені подобається бути в кінотеатрі і дивитися як на омога більшому екрані і дивитися за цим масштабом спецефектів. Чи хочеться мені передивлятись це кіно? Найчастіше ні. Ну, дуже рідко. Буквально 2-3 такі супергеройські блокбастери є, до яких я повертаюсь. Назви їх, будь ласка. Ну, наприклад, мені сподобався фільм про Доктора Стренджа. В ньому є глибокий сенс, я гадаю. І цей герой, він відрізняється своєю філософією від інших героїв. Він, мені здається, більш змістовним. А його жертва і подвиг, ну, такою більш осмисленою і відповідальною. І мені нравиться гумор фільмів про стражів Вартових Галактики. Вони просто веселі, і іноді, коли ну, просто є 2 години поганого настрою, можна собі настрій цим фільмом підняти. Останні фільми, ну, я дивлюся з цікавістю, я позитивно про них відгукуюся, але я не у захопленні, тому що дійсно через намагання втиснути у ну, досить обмежений хронометраж фільму, який там становить ну, до 3 годин. Так? Дуже рідко фільми більше 3 годин йдуть. Дуже багато спецефектів, дуже багато якихось там, я не знаю, костюмів, досягнень техніки, якихось там візіонерських позицій, бачень там різних світів. Ну, втрачається сенс і діалоги дуже обрізані. Сцени часто ну, не зв'язані між собою. І в таких фільмах найчастіше страждає сценарна частина. І ну, якщо слухати фільм уважно, якщо дивитись його уважно, то це ну, так, дуже печально. Тобто все ж таки, на твою думку, це можна назвати такою хорошою обгорткою? Це хороша обгортка, можливо, але ну, тут важливо розуміти, що це є запит публіки на це. Люди не хочуть дивитись глибоке кіно, трошки, може, навіть бояться його. І, ну, а продакшн продає те, що продається. Ну, тобто тут немає ніякої містики в цьому, і люди охочіше купують білети на яскраве кіно, кіностудії його знімають, там Дісней здійснює вже експансію на весь Голлівуд, там уже у них 40% ринку, інші, фактично там ринок, там 80-90% ринку ділиться між 4 гравцями, і, ну, вони ідуть за лідером, і ця тенденція, коли якісне авторське кіно не потрапляє на екрани кінотеатрів, тому що весь час зайнятий блокбастерами, ну, можливо, там фільмами жахів, вони уходять, наприклад, на стрімінгові сервіси, вони уходять, десь шукають якихось незалежних продюсерів, незалежних фінансів від великих студій. Як на мене, це трошки печальна тенденція, але я гадаю, що в ній є і позитив. А про стрімінгові сервіси, так, це взагалі окрема тема, якраз зараз ми про неї поспілкуємося. За розвитком технологій, перший стрімінговий сервіс, який став відомий, це Netflix. Так? У англійській мові навіть з'явився вираз «Netflix and chill». Типу, якщо перекласти дослівно, це Netflix і розслабон. Символізує про те, що коли людина приходить додому з роботи, вона вмикає Netflix і просто розслабляється, відпочиває. Стрімінгові сервіси зараз це достатньо популярна штука, і майже кожна велика кінокомпанія має собі за правило завести собі в свій власний стрімінговий сервіс. І зараз цим грішать навіть не тільки компанії, які пов'язані з кіно. Нещодавно ми знаємо Apple. Та компанія запустила свій власний стрімінговий сервіс, яка до цього абсолютно ніякого відношення до кіноіндустрії не мала. А як ти ставишся до стрімінгових сервісів? І на твою думку, чому вони стали такі популярні? Ну, по-перше, це дуже великий ринок. Це дуже великі можливості. Я буквально, ну от як відчував, що прийду сьогодні до тебе у гості, десь тиждень назад дивився відео про
історію становлення Нетфліксу як такого глобального світового гравця. І весь, ну, основний їхній момент – це в алгоритмі рекомендацій фільмів. Тобто, коли вони, починали ще з замовлення доставки на дом відеокасет і дисків, а потім перейшли на онлайн-платформу. І їхні програмісти, одні з перших у світі, розробили алгоритм рекомендацій. Він дуже складний і незрозумілий навіть. Його принципи незрозумілі для маркетологів. Це комерційна їхня таємниця. Як саме вони по тим фільмам, які вже переглянув глядач, рекомендують інші. Але те, що вони рекомендують, вони обкатували цей алгоритм дуже довго, і це дійсно людям заходить, і люди хочуть дивитись кіно саме на Нетфліксі, тому що рекомендації цього сервісу, вони влучні, і вони дійсно, як трошки підсаджують на себе. Тобто, вони потрапляють, розуміють цільову свою аудиторію. Так, так. І це дійсно круто. У цих гравців ринку є великі кошти. І вони не так обмежені в моделях продажів, як це у зв'язці кіностудія-кінотеатр. Вони дають, і тому режисери, ідучи до них, отримують набагато більше свободи для творчості. Якщо зараз у Голлівуді, коли знімається фільм, продюсер має більш визначальну роль, ніж режисер, і він може змінити фільм повністю, сюжет, там, замінити акторів, заставити часто режисера, якщо він там не дуже іменитий, навіть дозняти чи вирізати сцени, там, замінити музику. Згадаємо «Загін самогубців», наскільки продюсери спаскудили DC-шну ідею про мрачний фільм, там додали туди дуже багато гумору недоречного, розкрасили дуже багато сцен у невідповідні гами. Зменшили віковий рейтинг, так? Так, додали непотрібні там спецефекти і, в принципі, з класної ідеї. Тобто це міг бути дійсно такий чудовий блокбастер, але з сенсами такими глибокими. Вони зробили пародію, і це саме відповідальність продюсерів. Бо вони там, коли фільм був знятий на 70%, вони просто усунули режисера і дознімали фільм без нього. На стрімінгових сервісах такого немає. Той же Скорсезе отримує там абсолютну свободу. Він там визначає бюджети, визначає акторів, визначає, тобто не впливає стрімінговий продакшн на сценарій його, і він знімає те кіно, яке він хоче, і коштів там достатньо. І тому дійсно дуже багато відомих світових режисерів уходять туди. Нещодавно дивився я там фільм від братів Коенів, знятий для стрімінгового сервісу. Котрі зняли Фарго, так? Так, так. Ось фільм. Балада Бастера Скракса чудовий, вестерн дуже яскравий, насичений спецефектами з глибоким змістом. Єдине, що, про що я жалкую, що от це класне, якісне кіно, яке з'являється на стрімінгу, ми не побачимо в кінотеатрах. Тому що все ж таки кінотеатр – це місце культурного відпочинку. І навіть незважаючи на те, що ми там десь їмо попкорн, проливаємо колу, ми все одно якось вдягаємося гарно, приділяємо цьому час, ми йдемо там родиною, друзями, ми десь там після фільму спілкуємося, обговорюємо. Це не те саме, що подивитись десь фільм в планшеті наодинці або там у двох. Це культура. Тобто кінотеатр – це ти, коли долучаєшся до кіномистецтва. І тому, мабуть, я люблю приходити в кінотеатр, я люблю ці великі крісла, я люблю атмосферу, коли співпереживання із залом, особливо, коли публіка приходить підготовлена, коли вони там всі разом сміються, всі разом там переживають, коли цей великий екран перед тобою і дійство таке масштабне розгортається.
І, на жаль, ну, дивлячись гарні стрімінгові фільми, ми не можемо їх переглядати в кінотеатрах. Мав дискусію з друзями, і, в принципі, я не, ну, не маю підписок, але збираюся. Я зараз от обираю, якийсь, до якого сервісу підключитись, тому що ну, особисто для мене, ну, не страшно заплатити за перегляд фільмів. Вони створюють цей контент і вони мають отримувати за це винагороду. Тому я вважаю, що, ну, дуже важливо персонально для свідомості кожного відмовлятися потроху від звичок дивитись піратські фільми і все так, ж таки... Суспільно проти піратства. Так, я вас в цьому підтримую. І ці платні підписки, вони річні не так багато коштують, але вони дають багато переваг. Крім законності аспекту, це ще й можливість, ну, раніше подивитись якийсь фільм, ніж він з'явиться у піратському прокаті. В більшій якості. Там дуже багато додаткових сервісів. Знову ж таки, алгоритми, які підберуть вам, ну, інший контент. Вам не потрібно буде ламати мізки, що ще подивитись. Тобто, в принципі, є, якщо програмне забезпечення може про вас подумати, то це ж не так погано. А чи може бути таке, що у майбутньому стрімінгові сервіси витиснуть кінотеатри взагалі з цієї індустрії? «Москва слезам не верит» фільм, значить, коли він говорив, що от кіно не буде, буде і театру не буде, буде сплошне телевидіння. Я не думаю, що стрімінг витисне кінотеатри. Це не так. Це не так, як було там у фільмі, коли телебачення мало б витіснити все за 20 років, але воно не витіснило так. І не витісне стрімінг. Тому що великі студії, вони нікуди не дінуться. Я думаю, що років через 10 якийсь пройде перерозподіл ринку, переосмислення, і вони повернуться до більш своєї класичної моделі, як вони знімали раніше фільми, там у 80-х, 90-х, 2000-х. Я гадаю, що все ж таки кінотеатри – це важливе суспільне явище, і люди в них ходять із задоволенням, навіть незважаючи на те, що є велика кількість піратського контенту і що можна подивитися вдома. Все ж таки публіці це подобається. І, можливо, буде якесь, ну, от співзлиття, можливо, все ж таки стрімінги почнуть, ну, бо в Сполучених Штатах Америки точно, ну, стрімінгові фільми в обмеженій кількості кінотеатрів, але вони демонструються. Ну, це робиться в першу чергу для того, щоб висунути на Оскар, бо на Оскар висуваються тільки ті фільми, які були в прокаті. І стрімінгові сервіси домовляються з мережами кінотеатрів про демонстрації цих фільмів. Ось якраз же ж зараз там десь завершилася ця оскарівська гонка, там вже починає, ну, чи вона ось в кінці листопада завершується, хто там вспіє додемонструватись, і далі вже їх будуть обирати на номінації. Тому я гадаю, що може бути ось якесь звиття, співіснування, коли великі кіностудії голівудські, і не тільки, поступляться своїми принципами і все ж таки розширять рамки для авторського кіно, а стрімінгове кіно вийде, бо все ж таки воно цікаве, класне, і там дуже великі бюджети, і буде демонструватись в кінотеатрах, які, в принципі, я думаю, зацікавлені в цьому продукті, але просто, ну, ще не розуміють, що з ним робити, тому що це, ну, явище ось останніх років, і ще ринок під нього не підлаштувався. Тобто, ну, якесь співіснування, воно налагодиться в останні 5-10 років точно. В майбутнє. Звісно, не можемо не поговорити у цій програмі про українське кіно. Зараз багато критиків стверджують про те, що зараз, ну, років 2 чи 3 тому назад настала такий етап відродження українського кіно. Чи згоден ти з цим виразом, Дмитро? Абсолютно згоден, тому що держава почала фінансувати в першу чергу українське кіно і зацікавились різні міжнародні фонди.
гранти от почали отримувати українські режисери. І я спостерігав із захопленням за розквітом українського кіно. Ну, чесно кажу, я не маю змоги ходити на всі українські фільми, але якщо в мене там є вільний час, я не пошкодую там ні часу, ні коштів, я сходжу в кінотеатр на українське кіно. І, в принципі, часто воно гідне і, має бути показане глядачеві. Але, наскільки я розумію, ми не будемо торкатися політики, але без цього не можна не сказати, що зараз у бюджеті на 2020 рік, наскільки я зрозумів, з аналітики, з цифр, проведено перерозподіл і на авторське кіно надзвичайно мало коштів закладено. Порівняно з минулим, з останніми двома роками. І так цей короткочасний розквіт, він дуже швидко може закінчитись. Дуже швидко. Але, в принципі, на твою думку, ідеї, які просуває українське кіно, сценарії, так, гра акторів, це світовий рівень? Я думаю, що ще ні. Але ми йдемо до цього, і точно не знімаючи кіно, ми ніколи не прийдемо до світового рівня. Тому що акторам потрібно грати, набивати руку, режисерам потрібно знімати, сценаристам потрібно писати. І кожна наступна спроба, зазвичай, в такому процесі вона краща. І, звісно, кіно потребує фінансування суттєвого. І оскільки в нас немає великих кіностудій, які можуть фінансувати кіно. І часто ми залучаємо іноземні кошти або якось в останні два роки державні кошти, то тільки за рахунок цього кіно може піднятися. І якщо держава продовжить фінансувати українське авторське кіно, то я впевнений, що до нього прийде і іноземний інвестор, тому що українське кіно радо зустрічають на кінофестивалях. Тобто майже кожного року ми привозимо якісь там і призи, і як мінімум номінації там із Каннів, із Венеції, в Торонто, і багато менших фестивалів. Так, ми розповідаємо про свої проблеми. Українське кіно, воно нелегке. Але в нас таке життя, ми про це знімаємо, в нас є потреба внутрішня у автора написати про це сценарій, і я впевнений і сподіваюся, що є потреба у українського глядача подивитись таке кіно. І, в принципі, воно має продовжуватись і відроджуватись. Питання тільки до влади, наскільки вона готова бути відкритою і підтримувати це, наскільки вона чи вона хоче зробити кіно і фінансування кіно якоюсь своєю наступною маніпулятивною технологією. А кого б з українських режисерів ти виділив? Я не хочу давати якісь преференції, називати імена. Можливо, я навіть і не дуже компетентний у цьому питанні. Я просто хочу наголосити на важливості підтримки українського кінематографа і глядачем в першу чергу. Ми всі глядачі, і я хочу сказати, ходіть на українське кіно. Неважливо, воно там про війну чи ігрове, там комедійне якесь, документальне, там короткометражне чи повний метр. Відвідуйте там кінофестивалі, цікавтеся, тому що Україна знімає хороше кіно. Так, це не голівудський блокбастер, але ж ми не можемо їсти один і той же продукт там тричі на день, сім разів на тиждень. Ми маємо розвиватися і дивитися різне кіно, в тому числі українське. Воно хороше. І як ми вже казали в одній з програм наших «Арт-простір», потрібно підтримати українське кіно гривнею. Дмитро, маємо невеличке бліц-опитування для тебе, для того, щоб наші глядачі і слухачі зрозуміли трошки краще тебе, так, твої погляди на кіно. Улюблений фільм? «Обличчя хмарний атлас». Братів-сестер Вачовські. Знімали, був ще один брат і одна сестра. Так, це окрема історія. Улюблений режисер або режисери?
О, їх дуже багато. Ну, Крістофер Нолан дуже подобається. Той же Мартін Скорсезе знімає такі жорсткі, але глибокі фільми. Ну, я не знаю, багато режисерів. Тер Гілліам, мені подобаються його фільми. Ну, у кожного режисера є сильні і слабкі фільми. Краще на якихось конкретних фільмах зупинятися. А перегляд в кінозалі чи вдома? В кінозалі. DC чи Marvel? DC. Вибачте мене, я знаю, що там 7 із 10 прихильники Марвелів, але так, я прихильник DC. Фільм, який ось ти б не порадив жодному взагалі. Ось який ти переглянув, і ти сказав, що це жах. Я забуваю такі фільми, я навіть не можу згадати їх. Це, мабуть, хороша така ось для психіки. Мене витісняє підсвідомість непотрібну інформацію. І наостанок, звісно, фільм, який, на твою думку, має переглянути абсолютно кожна людина. А це дуже філософське питання. Ну, чесно, я не можу рекомендувати. Скільки людей, стільки і смаків. Дивіться просто побільше хорошого кіно. Що ж, Дмитро, дякую за візит. Сподіваємося, що ця програма була корисна для нашої аудиторії. І дійсно, друзі, потрібно дивитися якісне кіно і підтримувати його розвиток. А тим паче, якщо це кіно українське. З нами був Дмитро Давиденко. Все. Для вас працював Денис Бобков. Ще побачимось і почуємось.